Олег Ляшко, Радикальна партія. Кінець епохи жадібності, про яку говорив на виборах кандидат в президенти Зеленський, починається в першу чергу з відповідальності влади. 73% українців сказали своє слово. Вони хочуть, щоб президент, парламент, судді і всі інші були рівні перед законом і відповідальні перед громадянами. Закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради – це інструменти парламентського контролю. Цей законопроект наша команда разом із іншими керівниками фракцій зареєструвала у 2014 році. Через протидію вже колишньої влади цей закон досі не був прийнятий, тому що будь-яка влада боїться в першу чергу відповідальності, а безвідповідальність тягне за собою жадібність, корупцію і збідніння українських громадян. Бо саме залазячи в кишеню до українців, збагачуються ті, хто при владі. Ми пропонуємо парламенту використати унікальний історичний шанс, щоб нарешті встановити справжнє народовладдя в Україні. Закон про тимчасові слідчі комісії як інструмент парламентського контролю. Закон про процедуру імпічмента президента України як дамоклів меч відповідальності над будь-якою особою, яка обіймає президентську посаду незалежно від її прізвища. Скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Скасування недоторканності президента, депутатів і суддів. Зміна виборчої системи із продажної корумпованої мажоритарку на пропорційні відкриті партійні списки. Це той набір інструментів, який зробить владу, президента, парламент, суддів підконтрольними і підзвітними українським громадянам. Голосуємо за відкритість.